Ви коли-небудь бачили, як виглядає сповіщення про загибель? Так звана похоронка. Бачили? А я сьогодні таку тримав в руках. Це свідоцтво сповіщення батькам. І сьогодні батьки, прийшовши до ТЦК, отримали похоронку на сина, який загинув 24.08.2024 року. Йому було 26. Як ви розумієте, цей хлопець вже був мобілізованим за новими нормами і провів там, на фронті, менше півроку. Це відео записую для тих громадян України, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Вам там на диванах, здається, що воювати можна безкінечно, особливо коли ваше життя в безпеці. Насправді я впевнений, що таких громадян дуже мало. Це в районі 1-5% тих громадян, які не перебувають у військах, але які готові воювати до кінця. Я не вірю тій соціології, яку нам показують, що 30, 40, 60% громадян України не готові ні на що, ні на які поступки і ні на які перемовини, а тільки війна до кінця, до перемоги, до кордонів 2013 року, 1991-го, включно з Кримом. Я не вірю цій статистиці. Але якщо у вас все ж таки є відчуття того, що можна безкінечно воювати, і у нас є безкінечний ресурс, я вкрай раджу вам побачити, а якщо у вас буде, не дай Бог, така можливість, потримати в руках свідоцтво сповіщення про загибель. Там написано і ким була ця людина, і як вона загинула, і де вона загинула. І все. Це останній документ про цю людину. Ця людина хотіла жити. Ця людина пішла на фронт або була мобілізована і мала надію, що вона виконає свій обов'язок, як нам розказують чиновники про наш обов'язок. Про свій вони забувають. Вони нам розповідають про наш. Особливо в такі часи. А коли буде все добре, то вони забудуть про свій обов'язок перед нами і будуть робити те, що вони робили. Так ось ця людина, я впевнений, вона хотіла пожити, пожити, виконати свій обов'язок і пожити. Але не сталося, не склалося. І коли я читаю ті твердження, які пишуть деякі українці під постами, зокрема Такаєва, зараз я вам зачитаю, або Трампа, або Ілона Маска, або там китайських очільників, індійського прем'єра, прем'єра Індії, і інших людей, які кажуть, що в Україні має зупинитись війна, я не можу повірити своїм очам. Я бачу, що велика кількість людей за війну. За війну, і всі, хто говорять про мир, викликають у них якусь агресію, вимогу переліч конкретні кроки. А чого ви про конкретні кроки не питали в однієї людини в 2019 році? А чому ви не питали про конкретні кроки в 2021 році? Чому ви не запитували? Адже саме з такими обіцянками люди довірили владу значній частині нових людей в політиці. Хоча це люди системи, тільки з іншого боку, з боку жартів і з боку нібито людяності. Чому ви не запитуєте у тих, хто за війну, а власне, чим і як вони готові воювати? Яка у нас зброя? Скільки у нас ресурсів, резервів? Скільки в нас всього? Чи будуть нам допомагати партнери? Он, друзі, брати з Люблінського трикутника вже поставили умову, що ви там, поки з Волинською трагедією не розберетесь, то ми
Ми не щит Європи. Ми не щит Європи. Все це абсолютно вигадка. Це наратив. Наратив, який придумали для українців. Ми не впевнені з вами, що ворог дійсно піде на територію НАТО, якщо ми не встоїмо. Це теж наратив для нас. Нам потрібно було одразу казати правду, що ми один на один з допомогою Сполучених Штатів Америки і тих, кому Сполучених Штатів Америки вдасться нагнути, один на один з великим ворогом, який сьогодні одним розчерпом ручки збільшив збройні сили свої до 2 мільйонів там 300 з гаком тисяч, на 200 тисяч, на 180. Отак. І повірте, це буде зроблено. Хто в Україні за війну? Чиновники, частина з них, яким комфортно, немає виборів, немає контролю, де навіть сам сказав, що з корупцією ми потім розберемось, поки не до корупції. Головне – перемога. Перемога – це життя ось цих хлопців, яким 26, 30, 38, і дівчат, яким інколи 18, які пішли добровольцями, які пішли допомагати, волонтерити і попали під обстріл. Це люди, яким 50, 60, інколи 75, які теж допомагали і загинули. Перемога – це не розповідати на форумі «Леді», як ми за безпеку дітей. Перемога – це щодня смерті. І якщо ми до перемоги йдемо надто довго, то може так виявитись, що до перемоги дійде один тільки чиновник. І буде потім казати: «Люди, де ви?» Хтось загине, хтось виїде, хтось просто не народиться. І ось слова Токаєва, це президент Казахстану Токаєв. Шанс на досягнення перемир'я було втрачено з відмовою укласти Стамбульську угоду. Я насправді дав не повну цитату. Я не хочу давати початок цієї тези. Я думаю, ви її і так бачили в інтернеті. Токаєв оцінює ситуацію об'єктивно. Такою, як вона є. Токаєв бачить, що Україну кинули. Кинули з старими літаками, кинули з недостатньою кількістю боєприпасів, кинули на гроші, кинули на кредити, кинули на виконання умов, за яких в Харкові, де в той же день був обстріл, але в той же день проводили ЛГБТ-парад. Тому що без цього, виявляється, двері Європи закриті. Для воюючої країни це принципово. Якщо ви за війну, то ви маєте чітко усвідомлювати, яким способом її можна завершити. І якщо ви за війну, то, ймовірно, ви знаєте про всі ті плюси, потужності, які ми маємо або які нам дадуть. Бо для завершення війни війною потрібні засоби, потрібні ресурси. І люди тут не ресурс, бо в людей одне життя, яке закінчується від ракетного обстрілу, від артилерійського вогню, від кулеметної черги. Ви маєте стати на якийсь бік. Настав той час. Стати на якийсь бік. І отут я хочу сказати тим людям, які зараз явно вже пішли в коментарі писати: «Так ти що пропонуєш, капітулювати? Здатись?» Перемовини і зупинка війни – це не капітуляція, це не здача. Де-юре ніхто не визнає тимчасово окуповані території за ворогом. Де-факто ми маємо складну ситуацію, коли ворог наступає, коли ворог забирає нашу територію, і поки що у нас немає відчутних можливостей
до вивільнення цих територій воєнним шляхом. Якщо у вас є аргументи, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. Але коли ти тримаєш в руках сповіщення про загибель, ти бачиш і відчуваєш реальність абсолютно не такою, якою вона є, коли ти дивишся безкінечно єдині новини і безкінечний ура-марафон. Не дай вам Бог коли-небудь отримати документ про смерть близької вам людини. Чому близької? А тому що смерті інших людей, невідомих нам, нас з вами ніяк не чіпляють. І чиновники, які дуже далекі від війни, дуже далекі, і знають її лише в статистиці, напевне і навряд чи турбуються про те, проживете ви наступні півроку чи ні. Ви для них цифра. Цифра. І сьогодні одна одиничка додана до статистики загиблих. Ви цю статистику навіть не маєте. Навіть цю статистику закрили і заборонили вам показувати. Ви навіть не дізнаєтесь, скільки отаких одиничок. Подумайте про це. Не забувайте підписуватись, якщо ви не вважаєте, що війна до останнього – це наш шлях. І що немає інших шляхів вберегти нашу країну, не капітулюючи і не здаючись, як пишуть інколи герої на диванах. Вони за війну, але проти своєї участі в ній, бо вони оцими одиничками не хочуть бути.